Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисника України і 75-та річниця створення УПА. Такі величні свята урочисто відзначали цього року українці 14 жовтня. У Коломиї святкування тривали весь суботній день аж до пізньої ночі. Далі спеціальний репортаж про перебіг основних заходів у місті. А про святкування, які відбувалися у Коломийському районі вихідними, розкажемо цього тижня у наших новинах. Святкування розпочалися суботнього ранку у мистецькому центрі «Світовид». Тут День захисника вітчизни відзначили військовослужбовці частини А-1267. Державний прапор України занесли. Віктор Тороватов, командир військової частини А-1267, вітав військовослужбовців та присутніх з величними святами. Каже, у житті кожного народу є історичні дати, які мають для нього доленосне значення. Такою датою для українців є 14 жовтня. Хочу від себе особисто, від командування повітряних сил, привітати вас з Днем захисника України, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у вашій нелегкій службі. Ну, а також мирного неба над головою. Далі командир відзначив особовий склад військової частини грамотами, подяками, відзнаками. Михайло Кушнірук від імені Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО разом з керівником відокремленого підрозділу у Івано-Франківській області Юрієм Долинським вручили відзнаки за бойову звитягу 20 бійцям. Частину відзнак отримали за хлопців матері, дружини, адже козаки зараз виконують бойові завдання. Вітали вояків присутні, зокрема керівник військового госпіталю Володимир Федоришин, засновник мистецького центру Михайло Бережницький, представник районної влади Василь Свиридюк, військовий капелан Василь Жупник, єрей Василь Бойчук, капелан Олекса. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв України, а завершився урочистий захід концертною програмою, яку підготував дитячий колектив Коломийського міського палацу культури «Народний дім». Продовжилися заходи у центрі. Біля пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО на площі Відродження відбулася панахида та покладання квітів. Це свято, яке об'єднує різні покоління наших мужніх захисників української держави, людей, які боролися за волю народу і незалежність рідної землі, говорили учасники зустрічі. У минулому це запорізькі козаки та воїни УПА, сьогодні це вояки антитерористичної операції, які в цей час мужньо та самовіддано відстоюють територіальну цілісність та суверенітет України. В цей день вшановують мужність та героїзм усіх, хто віддав своє життя, захищаючи мир і спокій на рідній землі. І ми завжди пам'ятатимемо про мужність, героїзм захисників незалежності і територіальної цілісності України. Будьмо вдячні всім за подвиг, за сміливість, героїзм, патріотизм і самопожертву наших воїнів. Пам'ятаємо кожного, хто загинув на полі бою, чи в тюрмах, чи в концтаборах, чи зараз віддають своє життя ці герої Небесної Сотні, і воїни Національної гвардії, і Збройних сил України, волонтери, добровольці. Пам'ятаємо всіх. Панахиду за спокій душ спочили герої України очолив Преосвященний Владика Юліан у співслужінні з духовенством Української греко-католицької церкви. Боже духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світою ти одарував сам, Господи, упокой. Душі спочили грабів своїх, славних синів та дочок, землі нашої, які душу свою поклали за волю та кращу долю України. Всі ми співаємо в нашому гімні. Душу і тіло ми положимо. Та чи всі готові це зробити? І знайшлися сотні, тисячі тих хоробрих, мужніх синів і дочок славних нашого народу, які готові це зробити і роблять. І сьогодні
Ми молимося, щоб цей покров Божої Матері був над ними, був над нашим містом, був над кожним віруючим серцем. Наша Небесна Мати, Пречиста Діва Марія, згляньте на наші молитви. Захисти наш народ від ворогів видимих і невидимих, які оточили нас і навіть є всередині, серед нас, ще не виявлені. Захисти, бо тільки ти одна можеш облагати свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він нам подав своє заступництво, свою благодать, свою милість, свою силу. А де буде Господня сила, там завжди буде перемога та успіх. Виступив на зустрічі гетьман українського козацтва Микола Пантелюк. Вже після панахиди у міському палаці культури «Народний дім» відбулися урочистості та святковий концерт з нагоди відзначення Дня захисника України і 75-ї річниці створення УПА. Для присутніх підготували наукову доповідь на тему, присвячену діяльності УПА, починаючи з 1929 року. Доповідачка зауважила, що говорити про повстанську армію, вириваючи з контексту історії по кілька фактів, неможливо. Тому стисло, але детально описала весь період діяльності УПА, за що отримала схвальні відгуки і оплески залу. Слава Україні! Далі до присутніх звернулися високоповажний гість святкових урочистостей, гетьман українського козацтва Микола Пантелюк та заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан. Святкування Дня захисника України не випадково співпало зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Святом, яке споконвічно вважалося святом українського козацтва, святом днем створення Української повстанської армії. І це свято просто ще один раз відкриває другу сторону душі нашого народу. Після виступів та привітань захисників України нагородили ювілейними медалями, а далі святковий захід продовжився концертною програмою. Та невмерна твоя слава, вольниці і духу, все зуміла пережити, руїни, розруху, возродилась у нас шатка, кликана до бою за державу самостійну, за щасливу долю. Стали нові легіони славних оборонців, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Після обіду урочисті заходи знову продовжилися у мистецькому центрі «Світовид». Тут на подвір'ї та у виставковій залі дві персональні виставки представив військовий капелан отець Василь Довганюк. Його експонати – це предмети військової тематики і сакраментальні пам'ятки українського народу. Вартість колекції колекціонери оцінюють десятками тисяч доларів, розповідає капелан. Але наголошує, є ціна, а є цінність. Якщо продати десь у приватні руки ці надбання, то Прикарпатський край втратить величезний пласт у своїй історії. Ця виставка сьогодні є для того тут, щоб показати, що війна триває, і тут є унікальні речі, які я збираю від початку Дебальцево. Тому що постійно приїжджаєш і друзі дарують, чи підписані прапори, чи якусь гільзу, чи розірвану гранату. Тут є пластини, де загинули воїни, тут є вже багато підписів на прапорах тих бійців, що вже немає. І тому, споглядаючи на це все, направді хочеться плакати, тому що війна страшна, вона дуже забрала багато життів, і завжди ми мусимо пам'ятати, чим більше допоможемо нашим хлопцям на передовій, тим скоріше настане мир і перемога.
Святкування у Світовиді продовжилися ще однією важливою подією. Створено Івано-Франківське обласне краєве товариство українського козацтва. Краєвим отаманом обрали корінного українського козацтва Василя Кузьмина. Це воїн АТО, кіборг, десантник. Символічно по святу виконав гетьман українського козацтва Микола Пантелюк. Він урочисто зачитав присягу, яку повторювали кандидати, і провів незмінний ритуал козацтва – торкання шаблею плеча майбутнього козака. Від Коломиян теж отримав подарунок – перстень із українською та козацькою символіками. Я не буду це так молодів брати. Який би не був цінний подарок, а саме цінний, не це основне. Основне – увага. Основне, що я в черговий раз приїхав на свою маленьку батьківщину. Я тут вже як поїхав більше, ніж 47 років. Я тільки такими епізодами. І коли я сюди приїжджаю, як отой, знаєте, електроприклад, в розетку заряджаюсь пару днів. І далі поїхав нести те, що треба нести. А звідти несу сюди. І як то кажуть, в мене один дім, вся Україна. Від Донбасу до Карпат, від сходу півночі до півдня. Я себе одинаково відчуваю. Але оцей знак я буду берегти. Чому? Тому що це той навіть не подарунок. Це відношення моєї маленької батьківщини, моєї гуцульщини, мого покуття. І тому я буду служити вірою і правдою. І, як козаки кажуть, служу Україні, українському козацтву. Під час проведення заходу присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, героїв України. Українських шляхетних вояків благословив керуючий Коломийською єпархією Преосвященний владика Юліан. Також владика нагородив подяками єпархіальне управління краєвого отамана українського козацтва Івано-Франківської області, воїна-кіборга Василя Кузьмина і його заступника Ігоря Костюка. На завершення, стоячи на колінах, кожен новопосвячений козак поцілував український стяг. У рамках урочистих заходів у Світовиді відбулася і прем'єра народної драми «Війна», яку запропонував глядачам Коломийський франкотеатр, керівник Ірина Ярмоленко. Це перша прем'єра другого театрального сезону. Автор п'єси «Війна» – Ігор Юзюк, шеф-драматург театру. Режисер, а також виконавець головної ролі – актор і режисер з Луцька Дмитро Мельничук. Вистава здобула схвальні відгуки глядачів. А вже з першими сутінками біля пам'ятника Степану Бандері у Коломиї вшанували пам'ять загиблих борців. Священнослужителі відправили молебень та звернулися до присутніх із побажаннями завжди пам'ятати героїв, котрі поклали своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини. Після заупокійної молитви всі присутні зі смолоскипами пройшли до площі Відродження, де запалили ватру слави, а духовенство звершило спільну молитву за Україну. Участь у заході взяли бійці антитерористичної операції, громадськість міста, волонтери. Цьогорічне відзначення Покрови на Коломийщині є як ніколи масштабним. Саме зараз на Воскресенецькій горі вже другий день триває патріотичний вишкіл молоді, який організували директори шкіл з організації освітяни Коломийщини. Сьогодні молодь організувала велопробіг. Ще раніше відбувалася благодійна ярмарка, яку так само організували молоді люди. Це є свідченням того, що українці не просто єднаються. Це є свідчення того, що українці є активними, що українців пробуджується власна гідність. І смуток за всю Україну, і за спалені хати, за зрубаний сад, за допістю, що жив ти колись Соловіну, але їй ще не було дороги назад.